Вот здесь мы сидели во время войны. Каждый в своем подвале открывали и спали. Кожен квадратний метр тут нагадує про страшні обстріли 2014-го. Тоді Горемикіни не могли вийти на двір і днями перебували у темряві. Сиділи на столочках, притаскували тапчанчики всякі. Кожен оборудував сам собі. Тут досі самотньо стоїть крісло, яке, сподіваються мешканці, більше їм не знадобиться. Власну історію життя під час війни нам розповідає Любов Горемикіна. Вона із двома онуками вижила під час страшних подій. Із других домов приходили к нам в підвал. Всі там сиділи. І ночі сиділи. У 61 рік бабуся самотужки виховує хлопців. Чоловік помер, матір дітей, дочку Любові позбавили батьківських прав. Села машина, уїхала і більше не повернулася. Як-то в школу один раз приходила, хотіла побачити Ілюшу. Саме Ілля – підтримка для бабусі. Допомагає по господарству і відчуває себе дорослим. У 14 років відмінник у навчанні, займається спортом. Свої переживання хлопець виливає на папір, аби весь світ почув голоси мирних жителів Донбасу. Слышав обстріли, пам'ятаю, коли ми сиділи в підвалі, прямо після підвалу щось сильно розорвалося. Ми були доволі далеко від входу, але слышно було дуже сильно. Вони залишили слід. Есе Іллі стало найкращим у конкурсі «Один день» фонду Ріната Ахметова. Представники фонду та телеведучий Ігор Пупков завітали до хлопця з подарунком. Я як член журі, який визначав переможців в цьому конкурсі, я хочу сказати, що ми одностайно усі поставили твоїй роботі найвищі бали. Тримайте. Історії переможців увійдуть до музею «Голоси мирних» фонду Ріната Ахметова. Його мета – зібрати 100 тисяч унікальних свідчень збройного конфлікту. Завдяки допомозі фонду врятовано життя 3,5 мільйона людей. А відтепер, коли гуманітарну катастрофу на сході країни попередили, важливо зібрати та зберегти розповіді очевидців. Фонд Ріната Ахметова, звісно, допомагав. Пакети були здорові. Один день війни вирішив. Все, що заложилося в душу чоловіку, вона з ними йде. Цей день з ними йде. Дозвілля підлітку у Лисичанському немає де проводити. Тому втілити свої задуми Ілля не може. Але вірить у власні сили та планує майбутнє. А ще він неабиякий романтик. Смотрю в небо, це як-то, ну не знаю, дає якесь удовольствие, що ли, зірки. Вікторія Чистюхіна, Володимир Конопля для інформаційної програми «Дзеркало».